Так, ну що? Давайте покажемо, який глибинний зв'язок є між решітками і частково впорядкованими множинами. Нехай у нас є якась частково впорядкована множина. Тобто є певний порядок, так він частковий. От. І ми тоді кажемо, що для деяких елементів ми можемо ввести таке собі узагальнення поняття, знову таки, найменшого спільного кратного або найбільшого спільного дільника. Так, найбільша нижня межа елементів А і В, які належать нашій множині А. Позначається як А, Б. Офіційно називається або найбільша нижня межа, або інфінум. От. Значить, це елемент, який задовольняє таким умовам. Так, по-перше, він менше А і менше Б. І по-друге, будь-який інший елемент, який менше А і менше Б, буде одночасно менше Д. Будь-який елемент це, якщо це менше А і це менше Б, так, то це буде менше і Д. Його брат-близнюк, сестра-близнючка, так? Найменша верхня межа, відповідно, так? Для елементів АВ з А. Так, позначається вона, ви не повірите, ось так. Так, також офіційно називається супремум. О, значить, це елемент, який задовольняє такі властивості. Так, клас. По-перше, він більше обох елементів А і Б. І по-друге, будь-який інший елемент, який більше обох цих елементів, буде більший і L також. Наприклад, якщо у вас елементи два мінімальних елементи, да, в них не існує нижньої грані в принципі. Так, бо немає елементів, які їх менше. Так. От. Не завжди, точніше, в загальному випадку, інфінум і супремум не співпадають з елементами А та Б в принципі, знову таки. От, згадайте будь-яку решітку. Давайте, може, була. Ми цю решітку скільки разів вже малювали, так? Тобто є у вас порожня множина. От була множина з трьох елементів, А, Б і С, так? Да? Так, потім тут будуть множина А, Б, множина А, С, множина А, Б, С. І тут множина, яка, звісно, не влізає, а в Б і С. Так? От. От якщо ви берете ось цю множину і ось цю множину, то їх найнижча, ну, вибачте, найбільша нижня грань буде ось. Дуже красиво, так? А найменша верхня грань буде ось. Вона над, і між ними нічого проміжного не існує. Так? Ось ця множина теж над цими двома одночасно, але між ними є ще купа проміжних
речей. Так? От. Так само, якщо ви візьмете, скажімо, множину С і множину, скажімо, АБ, ну тут трішечки складніше, але знову ми бачимо, що в них не нижня грань буде ось така, нижня грань, да, найближча, а верхня грань, відповідно, ось така. От. І для цієї решітки, ну, власне, я думаю, достатньо очевидно, що у вас найбільша нижня грань – це буде перетин ваших множин, а найменша верхня грань – об'єднання. Так? От. А якщо ми замість множини А візьмемо множину дійсних чисел, то виходить у нас завжди інфінум і супремум буде співпадати за Б, чи як? Ну, для лінійних порядків так. Якщо в тебе не частковий порядок, а лінійний, да, ну, значить, А і Б, вони порівнюються між собою, одна з них точно більше іншого. Значить, те, яке більше буде супремум, те, яке менше, буде інфінум. Uh-huh. Бо це єдиний спосіб зробити так, щоб між Д і А, скажімо, не було Б. Як проміжного елементу. Да. Але ну, лінійні порядки в цьому плані дуже не цікаві. Це така тривіалізація решітки. У вас решітка виглядає як пряма лінія. Да? Вот. А так, власне, чому решітка? Тому що структура ось така. Картинки красиві. Так? Вот. Да. Так от, власне, що я хочу сказати, що ну, там нам пощастило, там у будь-яких двох елементів буде верхня грань і нижня грань. Так? От. Не завжди так буває. Ну, легко побудувати приклад часткового порядку, в якому не буде деяких елементів верхньої чи нижньої грані. От. Або навіть обох. Якщо є ізольований елемент, він жодну верхню або нижню грань не зробить. Але якщо так вийде, що у будь-яких двох елементів буде і інфінум, і супремум, то тоді наш частковий порядок перетворюється в решітку. Так? Тобто теорема. Значить, якщо для будь-яких елементів А без А у вас буде існувати інфінум і супремум, вибачте мені за ці іерогліфи, але так коротше. То множина А з операцією інфінума з операцією супремума, вона утворює решітку. От. Значить, доведення цієї архіважливої теореми я залишаю вам на самостійну обробку, тому що фактично вам треба просто перевірити, що у вас виконується означення. Так? Причому, як це, перше можна не перевіряти, тільки друге, третє і четверте, так? Вона ще в системі аксіом. Окей. Питання, а навпаки працює. Тобто, чи дійсно кожна решітка є частково впорядкованою множиною? З напіврешітками, пам'ятаєте, спрацювало, да? Ввели поняття подійності, оп, вона стала частково впорядкована. Тут, ну, теж хочеться так зробити, да? Ну, тобто ви можете ввести поняття подільності да, в нижній напіврешітці, в верхній напіврешітці, але ми не знаємо, чи співпадуть вони. Тобто це може бути просто різні часткові порядки. От, тому замість цього в нас буде інша теорема. Яка каже нам що? Значить, нехай в нас є решітка. Перше бінарне відношення значить, будемо казати, що x знаходиться в бінарному відношенні R1 з Y тоді та тільки тоді, коли що x або Y співпадає з Y. Угу. І будемо казати, що x знаходиться в відношенні R2 з Y тоді та тільки тоді, коли x та Y співпадає з Y. Mm-hmm. Вот.
потім. Це два однакові бінарних відношення. І вони утворюють частковий порядок на вашій множині L. Так. Перший пункт, він плюс-мінус очевидний, тому що в нас працюють закони поглинання. Так? Тобто, скажімо, берете ви два елементи, які знаходяться у відношенні R1. Тобто, X знаходиться у відношенні R1 з Y. Тобто, X або Y дорівнює Y. Окей, тоді беремо та з від обох частин з X. Так? Якщо я розглядаю x та y, це буде x та x або y. Тобто цю штуку беремо, підставляємо сюди. От. І за законами поглинання це буде x. Тобто x буде знаходитись у відношенні r2 з y. А тепер робимо ось так. Ну, навпаки, коротше, робиться так само з заміною операції. Так, на протилежній. От. Ну, відповідно, якщо пара x, y знаходиться у відношенні R1, то вона буде знаходитися у відношенні R2 і навпаки. От. Ну, а те, що цей частковий порядок, я теж залишаю вам на самостійне доведення. Берете теорему про подільність для напіврозчиток і просто по кроках виписуєте. Ну, воно тут буде ідентичне, фактично. Причому ви можете користуватися одночасно обидвими твердженнями, тому що ви щойно довели, що вони однакові. Так? Ну, фактично, що ми сказали? Що є такі часткові порядки, які утворюють решітки, і будь-яка решітка, вона як це природно частково впорядковується. Так. Тобто, якщо ви пишете про якусь структуру, що вона решітка, то вона автоматично має всередині певний частковий порядок, з яким ви можете працювати. І це настільки важливо, що дуже часто цей частковий порядок вносять в сигнатуру. Тобто, ми будемо писати, є L, є операції, які кажуть, що це решітка, і є частковий порядок, який визначається ось таким природним способом. От. Ну, приклади з тих штук, які ми вже розглядали. Я зараз пожалкую про це. Так, я вже про це жалкую. Давайте я тут почну. Хоча може. Видно? Ну. Так, значить, якщо ви розглядаєте булеан якоїсь множини з операцією перетину операцією об'єднання, то природним частковим порядком буде відношення включення. Ми це на прикладі там показуємо. От. Якщо ви поміняєте ці операції місцями, відношення перевернеться в зворотний бік. Так буде обернено до нього. От. Якщо ви розглядаєте множину натуральних чисел в якості найменшої грані найбільший спільний дільник, в якості найбільшої грані найменше спільне кратне, от. Ну, у вас якраз буде відношення подільності природним частковим порядком. Так? Ну, власне, подивіться, у вас
нижня грань повинна співпадати з найменшим числом, так, а верхня грань з найбільшим числом. Так, от якщо у вас одне число поділяється на інше, то його, типу, найбільший спільний дільник це буде найменше число, а найменше спільний фактор найбільше. Тобто тут у нас буде це відношення подільності. Причому, до речі, я от Там, де А ділить Б в цьому порядку, так? Якщо я поміняю їх місцями, от тоді буде відношення подільності ось так. Там, де більший елемент буде стояти, ну, більше за природним порядком на числах буде стояти зліва. Вот. Якщо ми візьмемо множину всіх підгруп якоїсь групи, так, з операціями перетину та множення груп, то, як не дивно, тут частковим порядком теж буде відношення включення. І питання, як так? Ну, тому що, якщо розглядати булан множини G, там не кожна підмножина є підгрупою, так? От. І, відповідно, ось ця решітка буде підрешіткою ось цієї решітки. Ну, якщо два в степені G взяти, так? От. Тобто, у вас є підмножини, які утворюють структуру решітки об'єднаннями і перетинами. От. Серед цих підмножин є окремі підгрупи, деякі, не усі, так? І вони разом, значить, по перетину так само працюєте, замість об'єднання тобі буде інша операція, яка утворює структуру решітки. І частковий порядок при цьому зберігається. Тобто він успадковується з решітки булава. Вот. Ну, от якось так. Значить, але головне, тут що знову виплачується, якщо ви доведете якесь твердження на множинах і відношенні включення, будьте певні, що те саме твердження можна переформулювати на числах і відношення подібності. От. Або ну, там, всілякі інші варіанти. Ну, для бітів, я кажу, там аналог відношення включення – це властивість імплікації. От. Ну, тобто логічні наслідки, фактично. Так? І саме тому в матлозі були алгебри і широко використовуються. Тому що там ну, це просто абстрактний інструмент, який це все описує. Так, тут, мабуть, треба зробити паузу, щоб ви трішечки переварили от, цю життєздатну інформацію.